Просто зараз на окупованих територіях України росіяни продовжують викрадати цивільне населення. Історії з окупації дуже схожі: жорстоке затримання, побиття, перевезення з одного місця утримання в інше, етапування в Росію та утримання в її в'язницях. Про те, чому окупанти викрадають українців, ми розповідали в минулому відео. Сьогодні ж розкажемо, як їх вивозять і де утримують. Аби не втратити контроль над окупованими територіями, Росія влаштовує чистки. Окупанти полюють на тих, хто, на їхню думку, співпрацює з українськими військовими. Людину можуть затримати будь-де, наприклад, на блокпосту, вдома чи просто серед вулиці. Чіпляються за особисту переписку у соціальних мережах, не такі, на погляд окупантів, фотографії, татуювання, підписки на українські пабліки тощо. Нерідко вже на цьому етапі до затриманих застосовують насильство, руки зв'язують, на голову накидують мішок, можуть бити, погрожувати розстрілом або й вистрілити біля скроні. В окупованих містах викрадених українців утримують у поліцейських відділках, колоніях, слідчих ізоляторах. Утім, бранців настільки багато, що їх тримають у підвалах, ямах і навіть серед поля. Так, у селі Боромля, що на Сумщині, викрадених утримували у залізній будці на території місцевого підприємства, а в місті Береслав у Херсонській області людей тримали в автомобільному контейнері. Для утримання українців окупанти використовують також приміщення підприємств, вокзалів, насосних станцій. У Гостомелі, де стояв транспортний літак «Мрія», людей утримували у величезних холодильниках на території аеропорту. Це було одне з місць, куди затриманих звозили з усієї Київської області, а після через Білорусь переправляли в Росію. Після затримання бранців жорстоко допитують і катують, допоки вони не почнуть зізнаватися у скоєнні нібито злочинів. Вижити вдається не всім. На звільнених від окупантів територіях правоохоронці нерідко знаходять закатованих. Чим далі етапують українців, тим складніше відстежити їхні сліди. Викрадених в окупації людей везуть максимально вглиб Росії. Активну участь у цьому на початку вторгнення брала Білорусь. Саме на її території росіяни розгорнули тимчасові пункти утримання бранців, яких викрадали на півночі України. Звідти людей централізовано везли в Росію. З півдня України затриманих вивозять через Крим, зі сходу – через території ОРДЛО. Частина людей лишаються у в'язницях і СІЗО на окупованих територіях, решту етапують далі. Наразі цивільні українці перебувають у в'язницях по всій території Росії, від Брянська до Іркутська. Якщо з різних причин бранця ніхто не шукає, є ризик, що про нього ніхто не дізнається, і він назавжди залишиться у неволі в Росії. Поширюйте це відео та підписуйтесь на канал медійної ініціативи за права людини. Наступного разу розкажемо про російські в'язниці та умови, в яких там утримують викрадених цивільних та військовополонених українців.